при всьому іншому, це впливає на ціну кінцевого продуктів харчування, це впливає на те, що ціна в супермаркетах зростає. Крім цього, ми можемо дивитися на інфляційні процеси. В цьому році було навіть на рівні Національного банку і Кабінету міністрів запропоновано прогноз у 10% інфляції, тобто на 10% це в будь-якому випадку зросте, але знову ж таки, як правило, на продукти харчування більше відсотків інфляції, ніж середній статистичний показник, тому що там є речі, які менше дорожчують, але продукти харчування, як правило, дорожчають більше, ніж середній показник інфляції. Угу. Тобто ну, можна припустити, що в середньому продукти харчування наскільки може здорожчати? Ну, навіть відсотків на 15. Можливо, по окремим позиціям до 20, але тут треба дивитися, які конкретно, яка позиція, чи там буде врожай по тому чи іншому. В поточному році, чи буде, яка буде весна, яка буде посівна. Тобто тут треба все дивитися, але в принципі зростання до 15% це фактично вже вирішена справа. Ну і багато інших чинників, які пов'язані з тим, що у нас буде завозитися з-за кордону, чи будуть у нас там з Туреччини овочі та фрукти, чи з інших країн, чи не будуть, чи буде дефіцит на ринку. Тобто багато чинників, але знову ж таки зростання цін я прогнозую. Пане Олексію, ну, звичайно ж, не секрет, що для багатьох українців левова частка витрат з сімейного бюджету – це харчування і це комунальні послуги. То якщо, наприклад, продукти харчування будуть збільшуватися, як ми з вами з'ясували, в середньому десь на 15% по окремих позиціях на 20%, то навряд чи дохід ось цих сімей так само пропорційно збільшиться на 15-20%. Тобто ми можемо розуміти, що навпаки, навантаження стане ще більшим. Так, буде більше навантаження і ті зростання там мінімальної заробітної плати, яка запланована на поточний рік, зростання мінімальних пенсій, це інше, воно фактично буде ну, знівельовано тим зростанням цін на продукти харчування, а також зростанням тарифів, тому що в цьому році ще планується зростання тарифів і на електроенергію, і на газ. Тобто, з цієї точки зору, ну, це не може аж ніяк свідчити там про зростання реальних доходів, про покращення життєвого рівня. Скоріше, тут мова йде про зворотню тенденцію. Так, що стосується окремих позицій, давайте спробуємо розібратися в них, тому що ви казали так, що на деякі групи товарів може відбутися суттєве здорожчання, деякі, ну ось до речі, якщо ми згадували про свинину, взагалі відбулося здешевшення. Отже, давайте ну розіб'ємо на таких там кілька блоків, там молочка, крупи і що стосується м'ясних виробів, будь ласка. По м'ясним виробам у нас є такий чинник, як експорт тієї ж самої свинини, і дійсно в умовах там коронавірусу, в умовах певних ускладнень щодо зовнішньої економічної діяльності, у нас виявилося, що менше стало вивозитись за межу країни, і ця свинина пішла на внутрішній ринок. Тобто з цієї точки зору зниження цін – це насиченість, чи певною мірою навіть перенасиченість внутрішнього ринку. Тут за рахунок такої, умовно кажучи, ну, конкуренція у нас збільшилась пропозиції свинини, і воно знизилось. Що стосується всього іншого, ну дивіться, зараз вичерпуються там запаси, наприклад, там яблук чи ну картопля ще є в запаси, ну там є певні речі, які сезонні, які, ну умовно кажучи, якщо їх зібрали у вересні, у жовтні, то вони ну можуть там півроку зберігатися, але все ж таки далі вже завершується це зберігання. Це тому призводить до того, що зростають ціни. Знову ж таки, ми поки не можемо прогнозувати, яка буде весна, коли там буде посівна, що там буде далі. Ми не можемо прогнозувати, чи будуть у нас традиційні заморозки у травні, коли все цвіте, але прийшли заморозки і врожаїв не буде. Ну так, погодний фактор, безумовно, він завжди має місце і надважливий для аграріїв. Але ось ви кілька разів згадали про посівну, і завжди аграрії одразу ж зважають на паливомастильні матеріали. Адже здорощили вони, одразу аграрії розуміють, так і ми, як споживачі, що буде відповідно здорожчання, коли урожай буде збирати.
Так, і знову ж таки, які ціни зараз на паливомастильні матеріали, вони завозяться, як правило, звідки там, з Білорусі, чи з сусідньої держави, чи з Литви. Тобто, з цієї точки зору, ціни, які обумовлені тенденціями світового ринку, а світовий ринок – це зараз дорожчання нафти, це не те, що було рік тому, коли там нафта до нуля йшла у Сполучених Штатах. Тобто, з цієї точки зору, скоріше за все будуть дорожчати паливно-мастильні матеріали, і та ж сама посівна – це призведе до того, що витрат буде більше. Витрат буде більше на перевезення, на обслуговування, на функціонування відповідної техніки. І знову ж таки, це призводить до здорожчання того врожаю, який був. Пане Олексію, ось в цих здорожченнях яка роль держави? Яким чином держава може повпливати на ціни, на цінову політику? Ми не кажемо про регулювання цін в ручному режимі, а ну можемо вийти на такий глобальніший аспект. Адже, як ми з'ясували, здорожчання воно буде відбуватися. Про чинники ми поговорили, хочеться зрозуміти, а держава тут де? Знаєте, я можу навести приклад Польщі, яка у молочну галузь отримує дуже відчутні дотації з Євросоюзу. І фактично молочна продукція в Польщі може бути дешевшою, ніж в Україні зараз. Тобто це показники те, що відбувається дотації. Але Україна не спроможна робити такі дотації. У нас немає в бюджеті таких можливостей, щоб навіть по дотаціям ми були конкурентні з продукцією тієї ж самої сусідньої Польщі. Тобто, в принципі, це шлях можливий. Це можливий шлях, навіть враховуючи там те, що у нас угода про асоціацію, що ми є членом сусідньої торгівельної організації. Тобто, за всіма цими чинниками ми можемо робити таку підтримку своєму сільському господарству. Але, знову ж таки, ресурсів на це немає. Держава може певною мірою регулювати там не обґрунтоване зростання цін на паливо. Це функція антимонопольного комітету, але все ж таки цим можна робити. Можна інші стимулюючі заходи, там кредити для аграрного сектору, ще щось. Але знову ж таки сказати, що це розвинуто, що ще це діє в Україні, я не можу. Пане Олексію, а я все ж таки хотіла запитати конкретно про державне регулювання цін за допомогою створення запасів. От наштовхнулася на пост нардепа Вадима Івченка, і він говорить, що була така ініціатива з його сторони, запропонував закупити аграрним фондом зерно і продавати його під час здорожчання за заниженими цінами. Те, що потім в результаті дорога пшениця може потягнути за собою подорожчання кормів, і тоді ціна на газ та електрику додається, і ми бачимо здорожчання харчових продуктів. Чи може бути такий варіант вирішення проблеми зростання? Ну, це як один з варіантів. Це товарні інтервенції, те, що зветься. Тобто, якщо є запаси, якщо на ринку ціна пішла вгору, тут з'являється продавець за низькою ціною. В даному випадку це повинна бути держава з аграрним фондом. І таким шляхом ціна збивається. Тобто, це можливо. Знову ж таки, не зрозуміло, як це з фінансовим підґрунтям, де знаходити гроші для того, щоб все це закуповувати. Але як шлях до регулювання, це такий досить нормальний ринковий шлях до того, щоб утримувати принаймні ціну. Навіть не знижувати, а утримувати ціну. Але його треба, певно, в комплексі застосовувати з іншими шляхами? Чи достатньо прийняти принаймні якісь кроки? Ви знаєте, якби у держави були гроші на цю акцію, тут можна виключно шляхом товарних інтервенцій утримувати, наприклад, там ціну на зерно. Це можна було. Чи там ціну на добрива, чи ціну там на щось закупити зараз паливно-мастильні матеріали під посівну і знову ж таки їх зберігати десь на складах. Це все можна було робити, не розроблюючи якісь стратегічні програми чи ще щось. Це, в принципі, один з важелів можливих. Так, почули. Олексію, дякую вам за коментарі. Олексій Плотніков, заслужений економіст України, був з нами на зв'язку. Ми переходимо до обговорення інших тем, важливих, резонансних. Отже, в Україні вже не вперше лунають гучні звинувачення, утім,
вироків обмаль. Так, в етері 4-го каналу прокоментував скандал з СБУ політичний експерт Олег Голубенко. Окрім того, за його словами, внутрішня боротьба не сприяє іміджу спецслужби, а контрабанда існувала завжди, і подолати її можна, лише знищивши економічний зиск від незаконного привезення товарів. Адже просто зміною людей, відповідальних за цю ділянку роботи, проблеми не розв'язати. Послухаємо.